Сезонна застуда атакує. За останній період до медзакладів області щотижня звертаються майже 3,5 тисячі прикарпатців із симптомами респіраторних інфекцій. Приблизно стільки ж лікуються вдома. Такий сплеск захворюваності, кажуть фахівці, спостерігають кожної осені. Втім, нехтувати першими симптомами не рекомендують, особливо що стосується дітей. Якщо у малюка кашель, нежить, висока температура та погане самопочуття, варто одразу викликати лікаря, щоб не допустити ускладнень. Між тим, наслідки ГРВІ можуть бути важкими і для дорослих. Наслідки чи грипу, чи респіраторних інфекцій іноді бувають дуже важкими для людей із хронічними захворюваннями. Хронічними захворюваннями і серця, і легень, і ендокринної системи, тобто тоді, коли в тих людей, які мають надмірну вагу тіла або коли є цукровий діабет. Цим людям треба особливо ретельно ставитися до свого здоров'я і в жодному разі не бавитися вдома самолікуванням, а власне іти до лікарів і просити доброї допомоги кваліфікованої. Тим, хто ще не потрапив у тенета застуди, варто максимально потурбуватися про власне здоров'я. У умовах, коли холодно і на вулиці, і в приміщенні, зробити це не так вже й легко. Втім, фахівці кажуть, захиститися від респіраторної інфекції можна навіть елементарними заходами безпеки. Найпростіші методи – це насамперед особиста гігієна. Якщо є кашель, пчихання, обов'язково одягати маску, особливо це в людних місцях. Відповідно, якщо знову ж таки є такі симптоми, уникати людних місць, часто мити руки. Ну, звичайно, таке добре спати, добре харчуватися, не зловживати такими гарячими, скажімо так, гарячительними напоями, тобто спиртними алкогольними напоями. Краще загрітися гарячим чаєм, гарячим якоюсь юшкою чи бульйоном. Втішає те, що наразі медики не зафіксували в Україні випадків грипу. Між тим, нагадують, найефективнішою для його профілактики є вакцина. В аптеках вона з'явиться, імовірно, в кінці жовтня, на початку листопада. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.